Сніжана – бабуся бізнесвумен. У неї відгрузка, в неї стікера, вона ділова, вона непогано виглядає, хоча цим і не кичиться, що вона типу молодша всіх. Вона заможня, на гарній машині, дарує дітям, онукам гарні подарунки. І вона впевнена, що важливо не скільки часу вона проводить зі своїми онуками, а як. І це абсолютно правильно. Вона не нав'язлива, намагається не порушувати кордони своїх дітей. І бабуся й повинна бути на відстані. Ото, знаєте, найулюбленіші родичі на розстоянні, є така приказка. Так воно і є. Бабуся, яка тримає дистанцію. Вона й переможе, тому що супербабуся – це та бабуся, яка не втручається, просить, допомагає, не просять, ну нічого страшного. Бабуся, яка вчить своїх онуків радіти життю.